В обласній науковій бібліотеці триває виставка робіт художника-аматора Віталія Летучого. Автор експозиції розповідає, найбільше полюбляє писати море. Каже, ця тема йому вдається найкраще, адже народився він у Криму. Мені ця тематика подобається і вдається краще всього ці картини. Написати море, коли розумієш, як воно рухається і все, то можна навіть не маючи перед собою, не бачачи його. Просто по уяві. Більшість своїх полотен митець пише за уявою. За фахом Віталій Мусійович – лікар-нейрохірург. Малює з дитинства. І попри те, що немає художньої освіти, своє захоплення зберіг на все життя. В першу чергу, що вражає, дивлячись на його картини, це такий високий романтизм його робіт. І настільки вони романтичні, настільки вони космічно якогось такого плану, ці картини, що коли на них дивишся, ніби сам відриваєшся від землі. Дуже подобається полотна Віталія Мусійовича, є в них щось загадкове, я б сказав, міфічне. У своїх роботах автор показує любов до оточуючого світу і людей, каже мистецтвознавець Борис Кузіна. Вражив нас своїм баченням світу, гамою своїх кольорів, композиційною побудовою. Автор представлених на вернісажі робіт, не фаховий художник, це аматор, який закоханий в мистецтво. І він закоханий в природу, і закоханий в людей. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.